зняли, коло замкнули. Козаки три рази обходять білого коня. Білий кінь – це символ сонця, покровитель воїнів, який приносить тільки добро і світло. Сонце нас чує, і сонце нас побачило. Тільки освячений був світовид, відразу хмари розступилися, і виглянуло сонечко. То ви голосно говорите про. Ну тут, правда, присутні козаки, які володіють елементами козацького характерництва, які вміють розганяти хмари, викликати також дощ, зцілювати органи ваші, повертаючи до здоров'я. Заводьте коня сюди в коло, центральні козаки. А тепер можна. Тримайте. До коріна, нічого. І ще раз по колу цьому проведіть посередині. Потім пер. Такий білий кінь ніколи не сідлався. Принести сідло. Сідло ставили завжди до світовида. І ще три рази обійдіть. І ніхто не мав права цього коня кормити, крім волхва. Волхву все його кормив і виводив на прогулянку, на пасу. Так, і третій раз козак передає сіно волхву, який покормить зараз священного коня. Бо саме воїни вважали коня своїм покровителем і світовида. І в мирних днях вони знали, що світовид – це сонце, що на білому коні приносить на землю світанок, воює з ворогами дня. У храмі світовида тримали білого коня, якого тільки волк мав право годувати і виводити його. Сідлати його заборонялося. Вважалося, що вночі світовид сідає на коня і воює з ворогами темної ночі. Тому біля його статуї в храмі ставили завжди мечі, які освячувалися його лише присутністю. Ще козаки, принесіть сідло, яке ставиться біля світовида. Пане Василь, запаліть. Пане Василь, запаліть свічі кром цього. Маленькі ці свічечки. Володя, сідло принесіть. Так. Ну зараз сідло до світовида принесу. Бачите, як конік жує смачно. А положи на землю, не хочеш. Да, на землю не ти хочеш, з рук лише волхва. От. Володя, де сідло? Висоть мені. І ставиш, береш сідло і ставиш там, разом з ними. Не несуть, а ви співайте. Ось там на дворгу так попадемо. Розвертайтеся сюди, щоб вас телебачення мало. Ще, сюди, на сваргу. Ні, на низ. Так, бери, Оло. Беріть коня, виводьте. Ти бери сіно, а хлопчик виходить. Хорошо.
Колишучи повітрям, згідно своїм законом, щось одне. І не було нічого тоді, окрім нього. Святкове Покровське коло відкрите. Я хочу в першу чергу. У нас є на це свято Покрови багато бажаючих вступити в козацтво, прийняти посвяту і присягу. Прошу, хто стати отут. Глядочок. Піддав. Все, хто бажаючий, прошу. Так, осовольська служба, прапор і на гайку сюди. Пане писарю, дай присягу. Тягаю перед Богом нашим Всевишнім. Перед ім'ям моїх батьків і матерів. Перед святою землею нашою Україною. Перед святою землею нашою Україною. І родом козацьким. І родом козацьким. Що буду стояти на смерть. Що буду стояти на смерть. Захищаючи від чужинців поконні вольності роду мого. Захищаючи від чужинців поконні вольності роду мого. Дідівські вічові порядки. Звичаї і обрядності. Звичаї і обрядності. Присягаю, що буду слугувати, скільки матиму сили і вміння. Присягаю, що буду слугуватиму, скільки буду мати сили і вміння. Моєму родові. Моєму родові. Радіти і чинити для нього лише все добре. Радіти і чинити для нього лише все добре. Коли ж я волею. Коли ж я волею. Чи не волею порушу цей зарік. Чи не волею порушу цей зарік. Нехай мене не прийме свята земля. Нехай мене не прийме свята земля. Хай буду проклятий родом. Хай буду проклятий родом. Людом. Людом. Без прощення навіки. Без прощення навіки. Так. Прапор сюди, в лодь. Звати як? Олег, посвячую тебе в козаки, в запорожці, в лицарі. Стой, стой. Так, нагай, де? Нагайка? Зараз. Прапора віддай, прапор. Дай кожу. Ходь. Ти сюди. Пам'ятаєш, що ти комасив? Роман. Роман, пам'ятаєш, ти якого товариста ти сказав? Пам'ятаєш. Пам'ятаєш, ти якого товариста ти сказав? Пам'ятаєш, ти якого товариста ти сказав? Лицарі, запорожці. Владислав. Ні, то ці. Владислав, посвячую тебе. Ці обіцяли. Журу.
Пам'ятаєш, до якого товариства ти сюди? Микола. Та сильніше бить. Як муки гони. Чуть трошки зробили. І чуть-чуть. Чи пам'ятаєш ти, якої землі ти народив? Пам'ятаю. Чи пам'ятаєш ти, яка мати тебе народила? Пам'ятаю. Шануй. Чи пам'ятаєш ти, до якого товариства вступаєш? Пам'ятаю. Малих хвилин. Пам'ятаєш ти, якої землі ти народив? Пам'ятаю. То Джура. Джуру не будемо. Не будемо. На плечко положити. А тепер цей атаман. Молитва за здоров'я. І наше сонце, наші звичаї, обряди. Отже, зараз ми прочитаємо, і ви за мною будете повторювати молитву за здоров'я. І ви відчуєте відразу, сьогодні, завтра, через тиждень і місяць, які ви будете сильні і здорові. Отже, я людина розумна, бо не гніваюся. Всі, хто стоять в колі, теж підтримуйте, що не хочете бути здоровими. Я людина розумна, бо не гніваюся. О, це відчувається. Егрегор, енергія йде. Я на гнів не відповідаю гнівом. Я на повагу відповідаю повагою. Я гнівом не затьмарюю розуму свого. Розум мій діючий. Чуття мої врівноважені. Душа моя спокійна. Тіло моє здорове. Хто перестав нервувати? Той почав жити! Слава рідним богам! Слава Богу сонцю! Слава Україні! А тепер побратались один з одним, як брати-козаки, щоб стали ви побратимами і ніколи не зраджували нашу землю. З цього моменту ви можете приймати участь у всіх наших козацьких заходах і товариствах. Продовжуйте, пане атамане. Хочу вручити патент на козацький чин. Полковник Наталія Маковецька. Давайте коло. Патент на козацький чин Савула Олегу Ковердюку. Козацький чин Савул Олександр Лавришик. Козацький чин Чотар Дмитро Тетерлів. Козацький чин Чотар Володимир Чучко. Козацький чин Чотар Володимир Роман Тислюк. Козацький чин Чотар Борис Бабій. Слава героям! На віки слава! Зараз хвилинку, панове, хазяїн цього козацького замівника оголосить, покаже, розкаже ескіз Волинської січі, яку ми заснували там, поставили цього. Яке воно має бути? Шановне товариство, шановні козаки, Січ мати, Алуг батько, так завжди ласково називали козаки свою фортецю, своє місто, місто воїнів, яке зруйнувала проклята Катерина ІІ, цариця Російської імперії.
Але ми відновлюємо наші козацькі традиції. І 2 роки тому ми заклали Волинську Січ. Ось тут, поруч за тими беріжками, на площі 1,5 гектара, які взяли в оренду на 49 років. Побудуємо раніше за 49 років, чи ні? Раніше. Не чую. Раніше. Отак, добре. Покажи. Пронеси. Пронеси. Гасло козаким, козаку найперше воля, козаку найперше честь, супроводжувало лицарів сонця впродовж життя. Воля – головний корінь у слові «Волинь». Отже, це земля, заселення людьми, для яких воля понад усе. А волю міг відстояти лише воїн, який мав почуття власної гідності, був освячений не тільки так як зараз, а мав тверду руку, гаряче серце і вмів володіти козацьким бойовим мистецтвом, зокрема, бойовий гопак. З метою популяризації героїчного минулого українського козацтва, відродження та впровадження традицій козацького способу життя та його бойового мистецтва, бойовий гопак, увічнений козацької звитяги в експозиції «Просто неба» Музею історії сільського господарства Волині, що розміщена в селищі Рокині Луцького району, тривають роботи по спорудженню Волинської Січі. На березі Рокинівського ставка, де за вами тут, за цим гаєм дендропарком, ми плануємо побудувати не тільки козацьку строгу із східними воротами, бійницями для гармат, а й дерев'яні приміщення, будинок старшини, будинок пушкаря, січова кухня, ремістичі майстерні і будинки для гостей. На сторожових вежах буде нести службу козацька варта. Постріл з гармати сповіщатиме про козацьке зібрання. Чи про раду, чи про свято, чи то фестиваль. А на Майдані гратиме бандура, вусатий козар, співатиме козацьких пісень. Патент на козацький чин. Провадитимуть вишкіл джур по програмі психофізичної підготовки воїнів Запорізької Січі. А це значить фізичне досконалість чи лише вивчення козацького бойового мистецтва, бойовий гопак, оволодіння історичним фехтуванням, стрільбою з лука, з арбалетів та інших видів холодної і гарячої зброї. І нашу вітчизну, нашу землю. Отакий приклад останній. 11 жовтня триває питання проекту вироку над нашою козацькою берегинею. А є попередні дозволи обласної адміністрації? Взяли землю, значить, гаслами. Чи то але коли приїхали з Волині козаки в Україні, і мене дивує, чому ми, обравши в 2005 році і не скасувавши це рішення на острові Хортиця, на нашій святій землі, 11 жовтня майже нікого не було із наших козацьких старшин, козаків, січовиків і так далі. Ніхто не приїхав, щоб допомогти, хоча б підтримати візуально, хоча б підтримати енергетично, створивши потужний козацький егрегор, який б допоміг би от Юлі визволитися з цієї неволі. Чому? Ніякого немає прощення козакам тим, які не бережуть свою землю, не бережуть своїх жінок, берегинь, яку ми проголосили ще в 2005 році. Чому Киреєв суддя, заїкаючись, два рази в оморок чуть не впав, 4 перерви робив? Тому що потужний егрегор існував і давив на нього, не давав йому навіть читати цей сфальсифікований вирок. А що б було, щоб ми всі тако разом приїхали? Щоб ми показали тим омоном силу, які як центуріони римські були забезпечені повністю, повні викладки. Вони б відчули, що ні. Україна – це не бидло, це не козли, а це козаки. Вічні воїни добра і світла. Щоб це було
на мою думку, в останній раз, при першому поклики. Отаман, як це було у 2004 році, щоб ми всі з'їжджалися на поклики захист наших ідей, нашої вітчизни, нашої землі і сонця. Згода, козаки? Згода! Згода, козаки? Згода! Згода, козаки? Згода! Ну, а зараз затверджувати чи не затверджувати зараз цей проект? Подумайте! Добрі справи робимо вже не один рік. Зокрема, на Волині, краю козацькому. І коли приїжджаємо на Раду в Київ, і збираються козаки з Запоріжжя, з Дніпропетровська, з тих земель козацьких, вони кажуть, невже у вас на Волині такі традиції сильні? Так кажу, адже Байда Вишневецький саме з Волині, засновник Запорізької Січі, гетьмани Ружинські, яка благодатна земля Волинська дала таких героїв козаків, керівників, очільників козацьких рухів та повстань. Саме наші герої-предки на вістрях своїх шабель виборювали честь, волю і славу для наших прийдешніх поколінь, щоб ми жили щасливо і заможно. У нас на Волині є декілька козацьких формацій, але ціль у нас одна – могутня та заможна Україна. І ми робимо одну добру справу – відроджуємо козацькі традиції, звичаї, працюємо з молоддю, саме з дітьми, адже дітки – це, як кажуть, брилянти в золі, над якими треба працювати. Це майбутні будівники, які побудують будиночки з часом, з віконечком до сонечка, а не в морок століть будуть повернуті ті віконечка. Я з козаками в Волині провожу постійно козацькі заходи і таборування на батьківщині гетьманів Ружинських щороку проводимо. Під Берестечком щороку проводимо відзначення Берестецької битви. Ми відкриваємо козацькі республіки в школах, в вищих навчальних закладах. Якнайбільше молоді залучаємо до патріотичного виховання, до знання нашої минувшини, без якої немає майбуття. А також отаманські часи такі командирські. О, власне, цілий подарунок. Усім козакам бажаю щастя, здоров'я, добра, Божих благословень. Ну і на цій землі, я впевнений, що буде побудований цей козацько-запорізька січ, і в якій побудові будуть приймати всі козаки Волині. Дякую. Бережете той дух, те прагнення до волі, те прагнення до свободи, те прагнення бути воїнами. Ви тримаєте високе звання козака, козака-захисника нашої батьківщини, козака-захисника нашої України. І ви своїм прикладом показуєте оцим маленьким козачатам, які повинні бути справжні українці, як вони повинні любити свою землю, як вони повинні любити своє небо, як вони повинні любити свою мову, культуру, як вони повинні любити свою історію. Я хочу вам подякувати за все, що ви робите, за те, що ви бережете наші історичні традиції, за те, що ви розвиваєте, за те, що ви даєте їм новий поштовх, за те, що ви даєте їм нове дихання і даєте нове життя. Дякую вам за це. Хай вам всім щастить, таланиць, святом вас, святом звитяжців, святом воїнів, святом козаків. Всього вам самого найкращого і хай Бог супроводжує вас у всіх ваших починаннях. Копію десь так років 30 з лишнім назад. Але ми не могли тоді робити з цього дійство. Ми скромненько його поставили, і він стоїть там біля Олеського замку в парку. А на Волині вперше? Так, ні, ну тут повна копія, у нас трошки зменшена була. Тоді інший час був, інший час. Хочу сказати, що надзвичайно мені мило, що в Рокині багато ініціатив народжується. І ця земля потихеньку справді стає землею святою для українців. От, особливо, десь так від перед помаранчевої революції. Хочу також, бачачи звідси друзів наших з Рівненщини, сказати, що передаю їм величезне пошанування, пане директор Пересопницького музею. Це просто ви волиняни, ми не ділимо вас, чи волиняни лучани, чи рівненчани. Прекрасний комплекс ми побачили відкритий в Пересопниці, де наша перша книга. Тепер тут світовид. Ви потихеньку починаєте перебирати прапор справді піонерів
утвердження нашої держави в Україні. І я згоден з Середюком, що становий хребет десь українства останній ряд сотень років є саме на Волині. І це починає все більше і більше бути відчутно. Ще раз передаю вам низький уклін, вам подяку, пане отамане, вам, друже Олександре, всій громаді, від імені Львова, як львівський отаман, від імені братства козацького, стрілецького. І хочу сказати єдине – слава Україні! Героям слава! Вельмишановна громада козаків і козачок, я хочу вас всіх привітати з цим святом, яке сьогодні відбулося тут у нас і відбувається. Побажати вам щастя, здоров'я, радості. Я вдячний Володимиру Присяжнюку, Олександру Середюку за те, що він запросив нас сюди на це дійове свято. Ну що хочеться мені сказати? Тут багато таких прекрасних, добрих слів було сказано. Я б хотів би просто своє бачення і що нам треба в дальнішому робити і куди ми повинні двігатися. Ви розумієте, на протязі 20 років ми все боремося. З ким боремося? З українським народом. Нам пати боротися. Треба працювати, творити і показувати, що ми, козаки, саме є найкращі. Ви розумієте, тільки тоді ми зможемо відбудувати нашу українську державу, поставити її на ноги. У мене таке до вас всіх прохання. Давайте будемо більше творити, робити. Ну, робити все добре, те, що є в нашому українському народі. Відроджувати українську національну ідею. Не словами, а ділом. Ви розумієте? Тільки тоді ми зможемо підняти з колін нашу Україну. Ну що, героям слава! Слава українському козацтву! Слава! Так, ну стали. А, там мені трошки. Ти йди сам біля прапора. Туди я Юру Тора чекав. Ну, так, ну, дивіться, подивіться, як сьогодні їдете на. Як приймають сьогодні ввечері поїдемо. Син мене за рулем, то я можу. Бо завтра маємо вже в Дубно. Шишки в багаті, давайте. Знайдіть одну якісь шишки. Пане Такова, Микола, Йосифатович, вчасно приїхав. Історична подія. Штука.
не мали стріляти перший раз. Бачиш, треба чистити вже. Але на рахунок віра в єдина у Бога – це більш прогресивна прогресивна. І тому можуть нам закинути. Ми не покинули, тому і немає нас ідолів. А, ну як не поклонятися, наприклад, ну от сонце, так? Бог – це сонце, світло. Якби на одну секунду цього явища такого природне не було, як світло, то все не живе було б. Не живе. Це така аксіома не потребує доведення. Дай Бог правда, дай Бог любов. Це теж, кажеться, якщо любові немає, це відчувати треба душею інтуїктивно. Що ще? Про природу, ви говорили про природу. Чи доправити природу? Ну, до цієї, не знаю, би вам тут так пояснити, що... Боже, ви вже говорили. Я вже вам, ну, я вам казав, що... Я сам так думаю, я думаю. Але бачите, ви коли так перший раз, то було так більш природньо. Так, то хата хороша. Хата хороша. Вічі висвічені. Рицарі. Хотів би привітати від нашої пересопниці отаку книгу. Пересопницьке Євангеліє, оригінал. Дерев'яний. Президент України. Вас. Це от. Ви саме гарне у нас, саме прекрасне. І я хотів би, щоб це було у вас. Віктора Федоровича копія. У Верховній Раді. А знаєте, що я сказав в музеї вчора в Пересопниці? Дякую. Що всі президенти клали руку, а Віктору Андрійовичу руку обрізали. І пан директор каже, дивіться точно. Він, мабуть, образиться. Я кажу, ну та так, якщо вони всі кладуть руку, а в нього так
рука над Євангелією, а кість обрізана. Що я хочу сказати? Так. Ще одне перед тим, як сказати. Волинський курінь, от Рокинівський курінь Волинської Січі теж от, дарує збірник матеріалів двох науково-практичних конференцій «Волинь – край козацький», де ви знайдете дуже цікаво, так як ви сам науковець, сам дослідник. От дякую. Для себе це. Дякую. Скажу вам, братове козаки, як ми відзначали 60-річчя. На 60-річчя мені вдалося здійснити перший етап моєї мрії. Тобто моя мрія була знайти і локалізувати місце великої перемоги під Городком. 1655 рік. І ось приїхав наш знайомий історик з Америки, я його чекав ціле літо. Він приїхав аж осінню. Привіз відповідні шукачі, ми взяли студентів, взяли наших козаків. Ну, одним словом, поля бою ми ще не знайшли, але 7 полів ми розкопали, і ми вже знаємо точно, де його немає. Бій великий був 40 на 40 тисяч, і козаки розбили корону гетьмана Потоцького на голову. Ну, ми знайшли якісь там трошки купи, трошки там пару...